У Мукачеві пограбували пологове відділення центральної районної лікарні. Вкрали понад 6 тисяч доларів, 1000 євро та 27 тисяч гривень. Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини пограбування та шукають зловмисників. Відомо, що зловмисник заліз у кабінет через вікно. Триває розслідування. За даним фактом наразі відкрите кримінальне провадження за статтею 185 частиною 3, тобто крадіжка скоєна шляхом проникнення, встановлюються особи, які можуть бути причетними до даного злочину. Так само не можемо поки що говорити і про суму, оскільки це все тривають слідчі дії.